Мої вітання до вашої уваги. Новини «Час». В студії працює Ірина Грабко. Сьогодні у випуску дивіться про таке. День поліції, урочисті заходи, дороги Закарпаття, одвічні проблеми, ковальське мистецтво, традиції Закарпаття. Сьогодні близько 6 години ранку в ході навчань на Рівненському полігоні загинуло троє військових 15-го окремого гірсько-піхотного батальйону, один офіцер і двоє бійців, який входить до складу 128-ї окремої гірсько-піхотної бригади і базується в Ужгороді. Ще дев'ятеро військовослужбовців, двоє офіцерів, а також рядові солдати та старші солдати поранені і доставлені в госпіталь. Двоє із загиблих – мешканці Ужгорода, один – мешканець Перечинського району. За процесуального керівництва військових прокуратури Рівненського гарнізону проводиться досудове розслідування в кримінальному провадженні за фактом порушення правил поводження з боєприпасами, що спричинило загибель і тілесні ушкодження кількох осіб. На місці події працює група прокурорів на чолі з військовим прокурором Рівненського гарнізону. Проводяться першочергові слідчі дії. Геннадій Москаль підписав розпорядження про оголошення на Закарпатті дня жалоби у зв'язку із загибеллю бійців 15-го окремого гірсько-піхотного батальйону. В суботу, 7 липня, на будинках державної влади, органів місцевого самоврядування, державних установах, підприємствах та організаціях Закарпатської області буде приспущено державний прапор. Крім того, установам та організаціям, незалежно від форми власності, рекомендовано скасувати проведення розважально-концертних заходів. Новий закон про кредитування українців. Зовсім скоро кредитні борги віддаватимуть поручителі, а банки зможуть змінювати відсоткову ставку протягом всього терміну дії кредитного договору. Такі положення нового закону про відновлення кредитування, який ухвалила нардепи 239 голосами за. Новий закон, за словами його авторів, істотно зменшує ризики для банків при кредитуванні населення. Адже за даними Нацбанку, рівень проблемних кредитів в нашій країні один з найвищих у світі, більше 50% від загального показника. Але багато експертів вже називають закон банківським свавіллям, а його окремі положення такими, що порушують Конституцію України, і просять президента ветувати його. Зараз документ готують на підпис голови Верховної Ради і глави держави. Якими повинні бути пріоритети держави, коли мова йде про добробут українського суспільства? Хороші зарплати та пенсії, аби люди не змушені були виїжджати на заробітки за кордон. Про це заявив лідер радикальної партії Олег Ляшко. Більше дивіться у сюжеті. Найкращий звіт уряду – це гроші в кишенях українців та потужна робота підприємств, вважає Олег Ляшко. Але ні одного, ні іншого через діяльність нинішньої влади немає. Влада доводить виробників до банкрутства, а людей – до зубожіння, що вони змушені їхати на заробітки за кордон, підкреслив політик. Найкращий звіт уряду – чи є у вашої мами, бабусі гроші в кишенях на пенсії, на зарплати, чи є робота, чи є можливість годувати своїх дітей. Ото і весь звіт. Он учора Чорноморський суднобудівний завод визнали банкрутом. Суднобудівний завод Чорноморський. Десятки тисяч людей працювало. Завод визнаний банкрутом. Ото і реальна ситуація в економіці і звіт уряду. Лідер радикальної партії переконаний, що нинішня влада неправильно розставляє пріоритети. Коли закривається підприємство, то оцінка діяльності нинішньої влади. Коли у пріоритетах президента Порошенка один із трьох перших пріоритетів економічних – це закон про банкрутство, у мене пріоритет інший – закон про відновлення економіки, про повернення українців додому, про створення робочих місць, про підвищення зарплат і про відновлення української промисловості і підприємств. А в них пріоритети – закон про банкрутство, закон про приватизацію, закон про продаж земель. У нас з ними різні пріоритети. У мене пріоритет – це розвиток країни, підвищення доходів українців, робочі місця для українців, а у влади пріоритети – розпродати, роздати, розбазарити і підняти пенсійний вік і продати землю. Тому нехай люди вибирають, чиї пріоритети їм більше підходять. Ляшка пріоритети на відновлення економіки і підвищення доходів людей. Чи владні стратегічні пріоритети роздерибанити країну. Серед усіх областей України Закарпаття за підсумками роботи органів ДВС за всіма напрямками входить у десятку кращих. Тільки за півроку роботи державні виконавці стягнули майже півмільйона гривень з недобросовісних роботодавців. Ще понад 37 мільйонів гривень з недобросовісних платників аліментів. Законодавець, щоб забезпечити належне утримання дітей, передбачив ще більш жорсткіші міри до батьків-боржників. Які саме, розкажуть мої колеги.
Для батьків боржників, які злісно ухиляються від сплати аліментів, законодавець передбачив жорсткіші міри для сплати грошей на рахунок дитини. Позбавлення права виїзду за кордон, конфіскація майна, суспільні роботи дали перші результати. Лише за півроку роботи державні виконавці стягнули понад 37 мільйонів гривень від недобросовісних батьків. Було відкрито публічний реєстр аліментчиків, боржників, оприлюднено в кожному регіону по Україні дошки ганьби злісних неплатників аліментів. Сформовані окремі групи виконавців, які займалися тільки стягненнями аліментів з боржників. І крім того, було створені штаби із різних представників із поліції. 3 липня Верховна Рада підтримала законопроект «Чужих дітей не буває» частина 2 щодо посилення захисту прав дитини та її утримання. Якщо президент його підпише, боржникам світить збільшення розміру аліментів, система додаткових фінансових санкцій від 20 до 50% від суми боргу, якщо він накопичився більше, як за рік, система автоматичного арешту коштів. А особи, які йдуть на керівні державні посади, мають пред'явити довідки, що не мають більше як піврічного боргу. У кого він більше як за рік, звільнятимуть. Окрім того, батькам-опікунам полегшується можливість вивести дитину за кордон. Коли дружини не могли отримати від колишніх чоловіків нотаріальну згоду на виїзд дитини за кордон, чоловіки маніпулювали цим. В разі наявності заборгованості з виплати аліментом понад 6 місяців, жінці достатньо подати до відділу Державної виконавчої служби відповідну заяву. На підставі такої заяви їй буде видана довідка встановленого зразка, яка є підставою для виїзду дитини за межі України строком до 1 місяця. Від сплати коштів не менше ухиляються і недобросовісні роботодавці. Майже 500 000 гривень вони перерахували на користь 16 працівників за півроку 2018-го. Також за цей період державні виконавці встигли на кругленьку суму арештувати майно та передати його на реалізацію до системи електронних торгів. Було передано майна на реалізацію на суму 88 мільйонів, з яких реалізовано майна на суму 17 мільйонів 257 тисяч. За словами Віктора Овчинникова, Закарпаття за всіма напрямками увійшло в десятку кращих показників роботи органів ДВС. За півроку до державного бюджету стягнуто понад 5 мільйонів гривень виконавчого збору та ще понад 105 мільйонів в користь юридичних і фізичних осіб та в дохід держбюджету з виконання майже 10 тисяч виконавчих документів. В Ужгороді прокуратура повернула 2 гектари землі в комунальну власність. Їхню вартість оцінили у майже 1,5 мільйона гривень. Ще в попередні роки сесія міської ради передала землі по вулиці Стефаника у приватну власність, при тому, що вони відносяться до охоронної зони автомобільних доріг державного значення. Дані землі були видані міською радою для ведення будівництва окремим фізичним особам. Рішення суду про повернення земель набуло чинності ще у червні. Також державний реєстратор вже скасував видані акти на право власності. В обласному центрі Закарпаття сьогодні стартували урочистості до 3-ї річниці створення Національної поліції в Ужгороді. На свято зібралися поліцейські різних відділів на чолі з головним поліціянтом Романом Стефанишином. Більше про урочистості знає моя колега Тетяна Легеза. Щойно спецпідрозділ КОРД затримав небезпечних злочинців. Це лише сценарій на відзначенні 3-ї річниці Національної поліції в Ужгороді. Але дії наближені до реальних. Наочним прикладом правоохоронці демонструють глядачам свої професійні навички, бойову здатність та спецтехніку. Демонструють витривалість. Та злагоджену роботу зі звільнення заручників. Показовий виступ полісменів змогли оцінити не те, що дорослі глядачі, а й діти. Як маршрутка. А мені як все повторяли за дядями.
Молодша змогла також побачити зброю полісменів та приміряти їх екіпіровку. У річницю кращих поліцейських нагороджують грамотами та подяками. А поліцейська патрульної поліції лейтенант Наталія Білий та кілька її колег – нагрудний знак за порятунок ужгородців під час пожежі у квартирі. Виводили людей до приїзду пожежників. Слава Богу, ні, всі були евакуйовані вчасно. Найважче, що, ну, дивіться, це робота з людьми. Тобто ти кожен день виходиш, ти не знаєш, що тебе саме чекає. Різні люди є, різні ситуації, ну, треба просто все бути зібраним. Очільник поліції Закарпаття Роман Стефанишин у свою чергу привітав колег зі святом та ще раз нагадав, заради чого та заради кого правоохоронці щодня заступають на службу та ризикують власним життям. Вищим змістом службової діяльності працівника поліції є захист людини, її життя, здоров'я, захист незалежності та єдності України, безпеки та миру на вулицях та в домівках. Пам'ять – цінний скарб, дарований людині. Пам'ять про друзів, колег, загиблих при виконанні службового обов'язку, свято бережуть в органах та підрозділах органів внутрішніх справ. Ми низько вклоняємося перед подвигом наших побратимів. Загиблих поліціянтів присутні вшанували хвилиною мовчання та покладанням квітів до пам'ятника загиблим поліцейським. І попри свято, сьогодні правоохоронці, як власне і щодня, вчергове заступлять оберігати спокій краян та розкривати протиправні дії зловмисників. На житло дітям-сиротам Закарпаття цьогоріч передбачено понад 20 мільйонів гривень. Подані місцевими органами влади пропозиції передбачають придбання на праві власності помешкання для 7 дітей-сиріт та житла для створення дитячого будинку сімейного типу. Розглянувши надані матеріали, комісія з визначення напрямів та об'єктів, на які протягом поточного року спрямують субвенцію з державного бюджету для забезпечення житлом дітей-сиріт та розвитку сімейних форм виховання в області, вирішила рекомендувати облдержадміністрації здійснити розподіл субвенції з державного бюджету місцевим на придбання житла для дітей-сиріт Свалявського, Тячівського, Іршавського районів та Іршавської об'єднаної територіальної громади, а також для створення дитячого будинку сімейного типу у Великоберезнянському районі. На Мукачівщині рятувальники гасили поле з пшеницею. Пожежа сталася на полі між селами Ключерки та Великі Лучки. Вогонь на час прибуття вогнеборців вже охопив 1 гектар стерні та перекинувся на посіви пшениці. Саме пшеницею почали рятувати пожежники. Причина займання, завдана матеріальна шкода та хто власник ділянки наразі встановлюють. Закарпатські рятувальники звертаються до усіх громадян із проханням не спалювати стерні та не провокувати виникнення пожеж, адже вони завдають чимало збитків господарству краю. А в Ужгороді вдруге поспіль за один день горів старий корпус пологового будинку. У 20.00 5 липня ужгородські пожежні знову виїздили на ліквідацію загоряння в недіючій будівлі колишнього пологового будинку, що на вулиці Грибоєдова. Цього разу горіло сміття на першому поверсі будівлі. О 20.40 пожежу було ліквідовано, загиблих та постраждалих немає. Сьогодні у Мукачеві близько 11-ї години на вулиці Тімірязєва поблизу птахоферми мікроавтобус з'їхав у кювет і перекинувся на дах. Як розповіли очевидці, водій мікроавтобусу намагався уникнути зіткнення з іншим авто, тому різко загальмував. Чоловік отримав травму голови. Відомо також, що в машині був лише водій, якому візуально близько 50-60 років. Завідуючого пологовим відділенням Хуської ЦРЛ будуть судити. Досудове розслідування у кримінальному провадженні за хабарництво закінчилося. Далі справа за Фемнідою. Нагадаємо, нещодавно медика правоохоронці затримали на одержанні $400 США за вимагання та одержання неправомірної вигоди. За гроші лікар обіцяв вирішити питання госпіталізації та прийому пологів у дружини місцевого жителя. Підозрюваному обрали запобіжний захід та відсторонили від роботи. Прокуратура зверталась з клопотанням про обрання йому запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Судом було задоволено дане клопотання, але при цьому визначено розмір застави близько 141 тисячі гривень, яку він сплатив і вийшов. В той же час на нього було покладено певні обов'язки, одним з яких є неспілкування з колегами по роботі. Якщо провину лікаря буде доведено у суді, він може опинитися за ґратами від 5 до 10 років з позбавленням права обіймати певні посади на 2 роки та конфіскація майна.
У гаражі жителя Хуста виявили понад тонну алкогольного фальсифікату. 5 липня оперативники управління захисту економіки в Закарпатській області та слідчі місцевої поліції за процесуального керівництва Хуської місцевої прокуратури провели санкціонований обшук у гаражному приміщенні жителя міста Хуст. На даний час встановлюється походження вказаної алкогольної продукції та коло осіб, які можуть бути причетні до підпільної діяльності з виготовлення та розповсюдження фальсифікату. Відкрито кримінальне провадження, відповідно до якого передбачається позбавлення волі на строк від 3 до 7 років, повідомили в управлінні захисту економіки в Закарпатській області. На Закарпатті румун намагався за 2000 форентів перетнути кордон за паспортом, зафіксованим Інтерполом. Учора ввечері в пункт пропуску Вилок пішки прибув громадян Румунії. Під час проведення паспортного контролю стосовно іноземця 1988 року народження спрацювала база даних Інтерполу. Як з'ясувалося, у червні цього року пред'явлений паспортний документ був загублений або викрадений. Чоловік вирішив, що 2000 форентів переконають правоохоронців безперешкодно пропустити його через державний кордон. Кордонники Мукачівського загону від неправомірної вигоди відмовилися. Факт дачі хабара задокументовано. І знову повертаємося до дорожніх питань. У жахливому стані автошлях районного значення від міста Берегово аж до виїзду на Боржаву через 5 населених пунктів. Місцеві жителі обурені, адже долають такі гори напрямки чи не щодня. І як наслідок постійно ремонтують автівки та велосипеди. А чиновники тільки годують обіцянками, мовляв, проектно-кошторисна документація виготовлена, гроші виділені, чекаємо підрядників. Яка насправді дорожня ситуація на Берегівщині? Дивіться у сюжеті. Яма на ямі, а подекуди великі та глибокі вибоїни. Це дорога від міста Берегова до виїзду на Боржаву. Цей автошлях сполучає 5 населених пунктів – села Мочула, Гуняди, Чома, Бадалово, Грабарово. Перша наша зупинка – село Мочула. Побачивши знімальну групу, тутешні відразу повиходили на дорогу, щоб висловити своє обурення. Такі дороги, що таксисти взагалі такі гроші просять, що взагалі дуже великі. Взагалі не хочуть їхати по цих дорогах. Около 250 гривень навіть попросить. Якщо, наприклад, у Чома тут 2 кілометри звідси, вже можуть попросити навіть 250 гривень за 10 кілометрів дороги. Взагалі не хочуть у цю сторону їхати вони. А маршрутки лише рідко дуже проїжджають. Евакуатор просили, щоб повезти. Сказав, за 6 кілометрів 1000 гривень. Як можна тут ходити? Дві старі баба з велосипедом упав і... руки поламав. Це осені обіцяли, що весна зразу тут будуть починати. Говорили, що 4 мільйони мають. 4 мільйони мають, а не знаємо, що є, або може вже нету. А це сусіднє село Гуняди. І знову ніби дежавю. Люди, побачивши камеру, самі повиходили, аби прокоментувати про гори дороги. Видно, наболіло. Водії пробивають колеса, постійно ламаються автомобілі. Транспорта взагалі немає, абсолютно. Автобус один раз на день заїжджає зрана о 7 годині. У нас в село 120 домів, більше 50 дітей ходить в школу в Берегово. Автобусів ноль. І ніхто нічого для цього не хоче робити. От вчора мала у мене впала, поламала руку. Я більше часу ночі добиралася до міста, до лікарні. Швидка сказала, що для чого вона буде їхати. Вона сюди приїде пуста, а звідси поки довезе людину, людина все по тих ямах. На велосипеді не у жахливому стані дорожнє полотно, як у самих селах, так і між населеними пунктами. До прикладу, відстань від Берегова до села Мочула – 8 кілометрів. Проте долають її автівками у екстрим-режимі приблизно годину. Де можливо, водії об'їжджають ями польовою дорогою. Років 4 назад своїми силами то із бетоном заливали, бо вже не можна було їхати. От тепер обіцянки ми отримали ще з вересня того року, що з цього року почнуть ремонт дороги. Я офіційно доносив цю інформацію до очільників, до керівництва району, до очільників служби автомобільних доріг в Закарпатській області і так далі. Жодного коментарю чи жодного якоїсь офіційної інформації не було. У Мочалівській сільській раді, до якої входять два села – Мочола та Гуняди, інформацію про обіцяний ремонт дороги з боку чиновників підтвердили. Повідомляє наше керівництво районне. Було оголошений тендер. Є виграш тендеру товариство ПБС. На даний момент заключений, як ми знаємо, заключений є договір
Ну, чекаємо фірму. Обіцяли, що на протязі, це було вже, напевно, місяць назад, що через 2-3 неділі, якщо закінчать там свій облік, вони приїдуть до нас. 63 мільйони гривень, згідно проектно-кошторисної документації, передбачено на ремонт дороги Берегово аж до виїзду до Боржави. 4 мільйони гривень виділили на капремонт дороги у селі Мочола. Проте сільський голова каже, коли стартуватимуть роботи, наразі невідомо. Головне, щоб людям не увірвався терпець. Будемо перекривати. Перекривати дорогу, якщо це не служить. На Лужанці, КПП Лужанка. Нам обіцяють вже. На Закарпатті продовжили відновлювати автошлях сполученням Нижні Ворота – Воловець-Міжгір'я. Нагадаю, у 2017 році турецька фірма, що виграла тендер, відремонтувала майже 9 кілометрів дороги. Кошти на ці роботи виділяли з так званого дорожнього експерименту, тобто від перевиконання з митних надходжень. Та вже цього року почались проблеми з фінансуванням. Наразі турецька фірма робить дорогу фактично в борг. Тему продовжить Світлана Комлєва. Автомобільна траса з сполученням Нижні Ворота – Воловець-Міжгір'я збігається з одним з найбільших туристичних маршрутів на Закарпатті, який веде до лижних підйомників на Міжгірщині та Саневирського озера. Коли у 2017-му її почали відновлювати, радості місцевих водіїв не було меж. Тендер на проведення робіт тоді виграла турецька фірма «Онур». Дорожники взяли на себе зобов'язання відновити дорожнє полотно протяжністю 44 кілометри аж до Міжгір'я. Джерело фінансування – дорожній експеримент, надходження від перевиконання закарпатською митницею планових показників. До нового року вдалося відновити майже 9 кілометрів автошляху до Воловецького перевалу. У 2018-му роботи продовжили, щоправда, вже не такими швидкими темпами. Дорожники дійшли до межі Воловецького та Міжгірського районів. Хоч ремонт цього автошляху й створює чимало незручностей, водії не нарікають. Кажуть, про таке дорожнє покриття могли лише мріяти. Ужас, не було. Не було дороги взагалі. Fine. The road is good. This part of the road. Та гарна дорожка. Звісно, що класно, практично ідеально. Нехай би так би робили би всюди. Та коли дорожники дійдуть до Міжгір'я, поки невідомо, адже цього року почались проблеми з фінансуванням. Зараз фірма «Онур» виконує роботи фактично в борг. На цей рік фінансування практично поки що не вирішено. Подали в «Укравтодор» з державного бюджету, щоб виділили кошти на цей об'єкт. 50 мільйонів пропозиції не дали. Поки ще відповіді ми не отримали, постанови ще нема. З митних коштів виділено на сьогодні 8 мільйонів. Хоч з фінансуванням і існують проблеми, дороги в області продовжують відновлювати, сподіваючись, що кошти на ці роботи врешті-решт надійдуть. На площі у Берегові встановили освіжаючі оприскувачі. Спеціальна рамка з оприскувачем у води була встановлена задля комфорту містян та гостей міста. У сильну спеку у кожного бажаючого є можливість освіжитися, використавши цю установку. З розпеченого металу унікальні вироби. Ковальським ремеслом люди займаються вже не одне століття. Та з часом воно перетворилось на справжнє мистецтво. На Закарпатті ковалів вже не так багато, як було колись, однак є такі, які свято бережуть традиції предків та займаються цим у своє задоволення. Більше про ковальське мистецтво розкажуть мої колеги. Метал, щоб ковати, його треба спочатку нагріти, щоб його ковати, до певної температури. Ось примерно до такого стану і можна буде ковати. У своїй майстерні пан Василь проводить по 10 годин, а то й більше. Втім, каже, отримує тут справжнє задоволення. Усі тонкощі цієї роботи знає не з чуток. Якщо довести до такої температури, ну, треба десь хвилин 20, щоб довести до робочої температури, щоб вже можна працювати. Коваль зі стажем Василь Грендже каже, вже давно ковальське ремесло перетворилось на мистецтво. Під замовлення просять виготовити не лише знаряддя праці або ж господарські предмети. Все частіше люди замовляють оригінальні подарунки. Сільськогосподарське ремонент, сокир, крючки на пилораму для дерева. Різний такий інструмент, що попросять. Сувеніри різні. В цій роботі потрібно бути обережним та уважним. Кожен етап потребує особливого підходу. Вже горить метал. Бачите, вже температура велика, все, метал горить. Перший помічник пана Василя – молот. Виготовив він його самостійно, щоб полегшити собі роботу. Маса падаючих частин 50 кілограм.
та як заводський молот. Повністю двох однакових виробів не буває, каже пан Василь. А при роботі нерідко треба проявляти творчість та вмикати фантазію. Це кофейний набор. Я зробив кружечки, ложечки, тарілочки. Ось такі дві. Коли мого настрій зробив, це для от такого записничків, листочки, ручки. От поставити собі на стіл такий наборчик. Заклепано, що воно не тече. От, ложечка теж з куска металу одного. От, тарілочка. Свою майстерню пан Василь перетворив на справжній міні-музей. Різноманітні старовинні речі почав збирати багато років тому. Зараз вже з гордістю демонструє свою колекцію. Те ярмо, в яке запрягали волів колись, користувалися волами, бо, тому що наше селище колись називалося Воловою. Випасали волів міжгір'я до 1954 року. Там є ще утюги от старовинні, є люстра старовинна, маслобойки. Підсумок німецький. Колекція, як мені приємно, бо люди подивилися, от приходять десь люди до мене і питають то, особливо молоде покоління, вони ж не знають, що то таке. Ну і приходиться інколи бути як гідом, розказувати, що для чого. Ці предмети в кузні створюють особливу атмосферу, а поспостерігавши за роботою коваля, розумієш, чому в давнину їх вважали чарівниками, які володіють складним та таємничим мистецтвом перетворення металу. Насправді, для того, щоб перетворити шматок безформеного металу на цікавий виріб, потрібно докласти чималих зусиль. Я в цьому переконалась на власному досвіді. Селяни завжди з великою пошаною ставились до ковалів. В них бачили захисників від нечистої сили. Пан Василь каже, прикро, що з кожним роком тих, хто хоче займатися ковальством, меншає. Та сподівається, що це давнє ремесло все ж ніколи не згасне. Це була остання новина. Вже завтра у випуску дивіться про таке. Розвиток туризму, закарпатські перспективи, соняшникове поле, краса по-закарпатськи. На цьому в мене все. Бажаю всього найкращого та тільки позитивних новин. До зустрічі!